Україні! Так у Вінниці розпочалася зустріч з Олегом Тягнебоком. Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» приїхав до міста, аби підтримати Володимира Базилюка, кандидата в народні депутати по 11-му виборчому округу. По Вінницькій області, от я ж представив, є Володя Базилюк, достойна кандидатура, людина, яка буде себе правильно поводити в парламенті, член команди, ідеологічно стійкий. І я думаю, що це буде дуже правильно, якщо Вінниця обере саме такого собі депутата. Зустріч відбулась у звичному для спілкування та нетрадиційному для політиків місті – біля ринку «Урожай». Політик розповів, чимось схожим на базар йому скидається нинішня Верховна Рада. Тому країні необхідні зміни. Особливо категоричний Олег Тягнебок до олігархів. Проблема олігархів сьогодні – це є чи не найбільша проблема завтрашнього дня. Ми запропонували, хто офіційно задекларував від півмільйона до мільйона заробітку – заплати 5% податку. Хто задекларував від мільйона до 10 – 10%. Від 10 до 100 – 20%. Більше 100 мільйонів – 25%. І цих грошей, того податку з надприбутків олігархів, вистачить. Не народ має платити зараз за війну і за відбудову інфраструктури, а мають заплатити ті, які роздмухали війну – олігархи. Головне, чого сьогодні не вистачає «Свободі» у парламенті для рішучих кроків – це більшості. Адже є у політичного об'єднання чимало важливих законопроєктів, які потрібно реалізовувати негайно, вважає Олег Тягнебок. Ми вимагаємо офіційного закону про проходження на детекторі брехні, в першу чергу, всіх генералів Генерального штабу. Ми подали список 40 генералів, які мають пройти детектор брехні, перше, на їхню причетність до можливої співпраці з московськими спецслужбами, бо ні для кого не є таємниця, товариство, що здають інформацію, що, що інформація про місце розташування наших військ або їхню передислокацію передають російський штаб і московська артилерія лупить по тих місцях. Не оминув головний свободівець і найболючішого питання у наші дні – подій на сході України. Називає їх Олег Тягнебок саме війною, а не антитерористичною операцією. Представники «Свободи» всіма силами допомагають армійцям і навіть самі перебувають на полі бою. Сьогодні близько 400 свободівців, членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» служить на Східному фронті. В Збройних силах України, в Національній гвардії, в добровільних батальйонах – Айдар, Донбас, Азов. Крім того, створений добровільний батальйон Міністерства внутрішніх справ особливого призначення «Січ». Цей батальйон складається або з членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода», або з наших прихильників. І цей батальйон вже декілька місяців знаходиться там, безпосередньо на передовій. «Свобода», починаючи з квітня місяця, вже зуміла акумулювати близько 40 мільйонів гривень на допомогу нашим бійцям. Під час зустрічі Олег Тягнебок охоче спілкувався з городянами. Відверто відповідав на усі запитання, що цікавлять вінничан. Адже Всеукраїнське об'єднання «Свобода» відкрите до людей, а головне – чесне у своїх діях, яке не боїться дивитись в очі своїм виборцям.